Майже тиждень в режимі воєнного стану президент зібрав у операційному центрі на Банковій всіх, хто відповідає за оборону – на морі, на суші, на кордоні, на міжнародному полі. В Україні розгорнули пункти управління, також створили координаційний центр, який зв'язуватиме виконавчу владу з військовим командуванням. Він складається із трьох об'єднаних центрів. Один із них займається військово-політичним керівництвом, один займається управлінням, забезпеченням, озброєнням і військової техніки. І третій займається управлінням забезпечення матеріальними запасами. Справжня битва нині розвернулася на інформаційному полі, заявив президент. Тут завдання якомога активніше розповсюджувати правду про події на Азовському морі. Ви бачите, що вся багатомільярдна машина пропагандистської Російської Федерації зараз включилася для того, щоб спробувати покласти відповідальність на Україну. Я хочу наголосити, що я дуже задоволений позицією всього світу. Весь світ зараз з нами. Глава Генерального штабу підкреслив, Україна має підтверджені розшифровки переговорів українських моряків з російською стороною. Катер «Бердянськ» здійснив запит у Керч за 4 години до початку переходу і навіть пропонував взяти на борт лоцмана для проведення навігації згідно правил судноплавства. Є підтвердження ще двох радіограм, 358, в якій чітко звучить те, що наш малий броньований катер «Бердянськ» здійснює запит і спілкується з диспетчером поста технічного спостереження берегової охорони Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Щодо лоцмана, готовий прийняти на борт та слідувати згідно плану. Попередження про прохід Керченською протокою повідомлено за 4 години до початку переходу, що відповідає відповідній процедурі. Я шхуна 175, це позивний катер «Бердянськ». І відповідь, як прийняли прийом? Вас прийняв, але позивний нерозбірливо. Ці записи, а також оприлюднені Службою безпеки переговори військових пілотів Росії, які підтверджують, що українські кораблі обстрілювали не лише з моря, але й з повітря, також взяли як докази і направили великий документ до Міжнародного суду в Гаазі. Запроторивши захоплених українських моряків за грати, Росія порушила черговий міжнародний закон – Женевську конвенцію. Ми знаходимося в постійному зв'язку з Червоним Хрестом. Він вже надіслав до Москви вимогу щодо допуску до наших моряків, причому як фізичного допуску, так і, звичайно, медичного допуску, оскільки ми не знаємо, який фізичний, психологічний тиск на них сьогодні чиниться. Ми повинні отримати незалежну інформацію, не довіряючи Росії. Президент доручив особисто міністру оборони проконтролювати, аби українські моряки були забезпечені грошима, їжею і правовою допомогою. А головам усіх облдержадміністрацій наказав тримати зв'язок з родинами бранців і реагувати на їхні запити і потреби.